Сонячні батареї на даху лікарні. У Хмельницькому сонячну станцію встановили у звичайній міській поліклініці. Це дало змогу лікарям не тільки використовувати енергію сонця на власні потреби, а й продавати її. Проєкт унікальний, кажуть експерти із енергетики, і мріють, що інші бюджетні заклади також поступово перейдуть на зелену енергетику. Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже більше про новації під час блекаутів. На дворі плюс 25, немає хмар, яскраве сонце. Ідеальні умови для генерації енергії цієї сонячної станції. Матриці напівпровідникові, які, значить, при попаданні сонячного світла генерують електричну енергію постійного струму. Більше сотні сонячних панелей встановлені на даху триповерхової поліклініки у Хмельницькому. Станцію облаштували ще у перший рік повномасштабного вторгнення. Коштувало це 2 мільйони гривень. В лікарні кажуть, тоді ризикнули і тепер не шкодують. Сонячної енергії стільки, що влітку вистачає на освітлення і роботу медобладнання. Інколи навіть залишається на продаж. З електромережі беруть енергію лише у похмуру погоду. Цих 50 кВт, коли йде повна генерація, може вистачати практично для всієї будівлі поліклініки. Все залежить від кількості підключеного обладнання. Так як загальна потужність споживання нашої поліклініки, пікові навантаження становить 65-70 кВт, то, звичайно, ми трошки підбираємо електроенергію від електромережі. Період блекаутів лікарям та пацієнтам заздрило усе місто. Тут жодного разу під час знеструмлення не скасували процедури та обстеження. Рентгенапарат вже 2 роки працює без перебоїв. Від цього буде залежати якість обстеження і кількість людей, які ми можемо прийняти. Апаратура дороговартісна і потребує велику кількість енергії. Сонячні станції у комунальних установах – ідея не нова, кажуть експерти. Але коли енергію ці установи не лише використовують, а й продають, зустрінеш нечасто. Це один із перших в Україні закладів, хто отримав статус активного споживача і використовує механізм нетбілінг. Це дозволяє лікарні не тільки лікувати хворих, але й продавати надлишки енергії сонячної станції, тобто бути гравцем ринку. Простими словами, лікарня виробляє енергію, а коли є залишок, продає її. А коли своєї енергії не вистачає, купує її на ринку за ті ж гроші, за які продала сонячну. Заробити на цьому поки не вдалося, а от компенсувати вартість встановлених сонячних панелей вже вийшло. В вихідні дні споживання будівлі поліклініки складає 2-3 кВт. Решту 47 кВт, вони йдуть в мережу. Економія, виходить, в липні місяці у нас на 51 тисячу гривень. Такі сонячні панелі встановили вже на 3 поліклініках Хмельницького. У майбутньому планують встановити гібридні сонячні станції. Це дасть можливість повністю відмовитись від купівлі енергії, не залежати від блекаутів, а в перспективі і заробляти. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, ТСН 1+1.